вони віддали своє життя за вільну цілісну державу з європейськими цінностями. Рівняни вшановують пам'ять своїх героїв, які за останні роки стали взірцем та уособленням істинного патріотизму. Нагадаємо, 2 роки тому під час подій на Майдані загинули наші земляки Олександр Храбоченко, Валерій Опанасюк, Георгій Арутюнян. Списки героїв поповнюються й досі. Матері та дружини загиблих в зоні АТО бійців зі сльозами на очах просять лише одного, щоб війна припинилася і найкращі сини нації перестали гинути. У нас від матерів і дружин одне побажання, щоб перелік загиблих героїв не поповнювався, а перелік сучасних молодих людей, які гідні відстояти те, що сьогодні планує інша держава-агресор. Я думаю, що вже сьогодні хватає таких людей. Ось. І це якраз результат того, що країна змінюється. Змінюємось ми, змінюється країна, і ми хочемо дожити всі, і матері, і живі. Всі хочемо дожити, щоб на могилах наших цих дітей доповісти, що війна закінчилася і ми відсвяткували перемогу. Слава цим героям, слава нашій країні, слава Україні. Хлопці на Майдані показали на весь світ, що таке є Україна і любов так. До неї. І далі хлопці в АТО продовжують це показувати, що українці – це сильна нація, сильний народ. Ми не здамось. Поблизу дошки пам'яті героям рівняни помолились за душі загиблих і вшанували їх хвилиною мовчання. А от вже на Майдані Незалежності містяни мали змогу переглянути виставку світлин героїв Небесної Сотні. У когось ці портрети викликають надто сильні емоції. Студенти вийшли захищати нашу гідність, гідність нашої України. І важко, просто важко. Про ті криваві події на Майдані згадує і пан Олександр. Він був у самому епіцентрі небезпеки і лише чудом лишився живий. Коли я біжав, коли мост, глобус стоїть, да? От, я біжу, да? І я переїжджаю, мій молодий парень. От, наверное, на секунду, і тут вистріл, він падає прямо мені на руки. Я його оттаскую, йому попало в плечо. І просто коли-то, потім я просто подумав, да, йому попало в плечо, на цілу голову вище мене було. Значить, снайпер стоїть, так як його цілився в мене, а я був без каски. Про ризики і втрати сьогодні Олександр не жалкує. Він досі готовий боротися за кращу державу для своїх дітей. Я ніколи в житті не скажу, що це даремно, а чого я об'ясню вам. Когда я побачив, главное, що я побачив це случайно, да, по телевізору, коли побили наших студентів, я говорю, чого нас б'ють і чого ми боїмося. Скільки ми можемо стояти на коленях? Ми мусимо вибрати для наших дітей, вільну Україну, свободну Україну, європейську, щоб вони могли спокійно жити в нашій країні. Світлини героїв української сучасності розглядає і молоде покоління. Денису всього 4 роки, але він знає, хто ці люди і що вони зробили для його країни. Він знає, хто це. Він чи говорити толком не міг. Він кричав «Слава Україні», коли по телевізору кричали «Слава Україні». Він дивився Майдан, він знає точно, хто це ці люди. Він знає, що зробили там ці військові. Він ходить з ними, вітається. У День пам'яті героїв Майдану рівняни зізнаються, вони ні на мить не забувають про ті доленосні події та ціну, яку заплатили відважні земляки за краще життя в Україні. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.